Машика «Пригоди бравого вояка Швейка». Маю честь доповісти, що я знову тут. Швейку, покваптеся. Скоро від'їжджаємо. Фільм Карела Штекли. У ролях Хрузінський, Марван, Кліномас, Венес, Філіповський, Мразик та інші. Оператор Ян Рос. Режисер Карел Штеклер. Виробництво студії Баранду. Обер-лейтенант Генріх Лукаш. Ми загубили валізу. Тільки скажіть це недбайло. Маю честь доповісти, її дійсно вкрали. На вокзалі завжди крали і будуть красти. Наприклад, в однієї дівчини вкрали коляску. Уявіть, навіть із дитиною у пелюшках. Замовкніть. Досі не збагну, ви прикидаєтесь ідіотом, чи ідіотом уже народилися? Жодна людина за 1000 років не зробила б стільки дурниць, скільки зробили ви за 2 тижні. Сподіваюсь, ви також звернули на це увагу. Маю честь доповісти, що помітив. У мене взагалі такий талант спостерігати. Я помічаю, коли трапляється якась прикрість, і вже пізно. Мені не щастить, як і тому нехлєбу із неказанки, що ходив із собакою до шльондри. Не чіпляйтесь до мене з дурницями. А що там, власне, було у валізі? Нічого особливого. Дзеркало, вішалка з холу. Усе одно всі ті речі належать домовласнику. Як тільки ми завоюємо якесь місто, неодмінно візьмемо іншу вішалку як трофей. Замовкніть. Чи вам відомо, що як тільки ми прибудемо у Будийовіці, я накажу вас заарештувати і тим поквитаюся з вами? Маю честь доповісти невідомо. Ви ще про це не згадували. Дозвольте, ваша світлосте. Ви часом не Прокрабек, представник банку Славія? Маю честь доповісти, пане обер-лейтенант, що колись я читав у газеті, що у пересічної людини росте на голові від 60 до 70 тисяч волосин. І у брюнетів волосся, як правило, більш рідке, що доведено численними прикладами. Щодо цього, один медик у кафе Шпірків казав мені, що випадіння волосся відбувається внаслідок душевного потрясіння відразу після народження. Свиня! Геть звідси. Якщо ви не вмієте поводитися у поїзді, вам слід ходити пішки. Генерал-майор фон Шварцбург. Пане підпоручик, в якій кадетській школі ви навчалися? У Празі. Хіба вам не відомо, що офіцери відповідають за своїх підлеглих? Звісно, відомо. По-друге, ви розмовляєте з ним, як із другом. Ви дозволяєте йому говорити навіть тоді, коли його не питають. По-третє, ви дозволяєте йому ображати начальство. Чудово. Зважаючи на все це, я зроблю відповідні висновки. Як вас звати? Ваше ім'я? Лукаш. Де служите? Я був... Я не питаю, де ви були. Де ви служите зараз? Мене щойно перевели з Праги у чеській Будийовіці. Так вас перевели. Це вони дуже добре зробили. Вам не зашкодить побачити справжню війну і побувати на полі бою. Щодо цього вже прийнято рішення, пане генерал-майор. Швейку. Нарешті настав час, коли ви отримаєте від мене такий ляпас, якого світ ще не бачив. Навіщо ви причепилися до цього лисого пана? Чи вам відомо, що це генерал-майор фон Шварцбург?
Невідомо, але він викопаний пан Пуркрабек. Замовкніть. Я мав уже досить клопоту через ваші дурниці. Не ходіть за мною. Дозвольте. Можна вас запитати? Мій знайомий Гофман стверджував, ця пожежна сигналізація ніколи не спрацьовує. Коротко кажучи, вона взагалі не працює. Тобто я хотів дізнатися, як воно є насправді. Він брехав. Дивіться, якщо смикнути за ручку, Униз? так, не вгору ж. Ця ручка пов'язана через усі вагони з локомотивом. Аварійні гальма мають працювати. Ось начальник поїзда. Цей солдат смикнув за ручку стоп-крана. Щоб ми продовжували свій шлях. Погано, якщо потяг запізниться. У мирний час це було б ще нічого, а зараз війна. Усі мають знати, що у потязі їдуть військові. Генерал-майори, підпоручики і солдати. Кожне запізнення поїзда – це ганьба. Наприклад, Наполеон запізнився на 5 хвилин у Ватерлоу, і вся його слава зійшла на нівець. Швейку, Маю честь доповісти, що я зупинив поїзд. швидко сюди. Заходьте, заходьте. Буде вам на переливки. Я ненормальний. Як це він сам міг зупинитися? Вам це коштуватиме 20 крон. Та це ж не я зробив. Я ж не якийсь хуліган. Я не сперечатиму з вами. Вам усе пояснить начальник вокзалу у таборі. Будь ласка, мені подобаються освічені люди. Табор. Я не винен. Присягаюся, я не винен. Що трапилося? Знову солдатика б'ють. Прошу вас, пане, допоможіть мені пояснити цьому панові, що я не винен. Затриманий. Або ви платите 20 крон, або... Коли людина йде на війну, щоб вмерти за імператора, вона не бере із собою грошей. Пане начальник, це ж дрібниця. Випишіть мені штраф, я сплачу за солдатика. Пасажирський поїзд напрямку. Офіціанте, рахунок, будь ласка. В мене 2 пива, в солдатика сосиски, перець, булочка і 5 кухлів пива. Добре. Не переймайтеся через те, що загубили підпоручика з документами. От вам 10 на дорогу. Беріть, беріть. Зараз усіх посилають у Росію. Будьте розумним і не затримуйтеся на фронті. Розумієте? Ми ж чехи. Коли будете в полоні в Росії, перекажіть від мене вітання Сладку Земану. Достатньо просто переказати вітання з табору, він зрозуміє. І пийте, пийте. Оголошується посадка на швидкий потяг Вешалова, Жемості, Горні Дворжичі, Відень. Ви говорите угорською? Я чех, друже. Хочеш випити? Не маю грошей. Неважливо. Пий, як належить. Смачно, дякую. Мені дуже приємно. Офіціанте, ще пива.
Оголошується посадка на пасажирський потяг межі мости Чеські Будейовиці. Весела. На фронт? Куди там, друже? Це не для мене. Moskali. Pikpaput. Ty. Tu. Ти Andrej. повертаєшся додому? Forve. Додому? Rik. Ні. Я втік. Офіціанте, ще пива. Будь ласка. Ваші документи, поліція. Három gyermek. Három. De ti rozumíš? Я тебе розумію. Всі діти. У тебе 3 дітей. Ти. Іліан. Ільян. Іліан. Ілієн. Добре. Емпі. Гастей. Напивайся, угорський хлопче. Ви б нас так не пригощали. Ваші документи. Швидко документи. У мене немає, Любчику. Що це означає, Любчику? Це означає щось на зразок пан Фельдфебель. Так, Люба. Як це одна вдома? Так, так, так. Я вже у тебе лечу. Цілую. Увійдіть. Якраз на святвечір. Уявляєте? І такий випадок. Маю честь доповісти, пане обер-лейтенант. Цього чоловіка затримали на вокзалі без документів. Саме зараз. Чому? Ідіть сюди. Що ви робили на вокзалі? Маю честь доповісти, що я чекав на поїзд у Чеській Будейовиці, щоб потрапити у 91-й полк, де я служу в обер-лейтенанта Лукаша, якого я змушений був покинути через виписаний мені штраф, бо мене запідозрили у зупиненні поїзда ручкою аварійного гальма. Я геть спантеличений. Поясніть все чітко, не перестрибуючи з 5 на 10. Маю честь доповісти, що вже з моменту посадки нам не пощастило. Це з гальмами чи що? Ні, спочатку у нас зникла валіза. А потім, щоб вас не заплутувати, якийсь генерал-майор зовсім лисий. Прошу вас швидше. Та перед тим, як усе прояснилося, потяг поїхав. А я залишився тут, мов сирота без документів. А чому не поїхали слідом іншим поїздом? Маю честь доповісти, що поки я чекав на поїзд, мені довелося пити пиво і ще раз пиво. Знаєте, що означає, коли про когось кажуть дегенерат? На нашій вулиці жив такий. Його батько був польським шляхтичем, а мати повитухою. А він підмітав вулицю і вимагав, щоб до нього зверталися пане граф. Я не збираюся марнувати на вас час. Ви негайно йдете до каси, купуєте квиток і прямуєте в Чеські Будейовиці. Зрозуміло? Маю честь доповісти, зрозуміло. Та в мене зовсім немає грошей. Я усі гроші на потяг до Будейовиць пропив. Тоді, недбайло, підеш пішки. Хай тебе заарештують за запізнення. Корпорально. Виведіть цього хлопця з вокзалу і покажіть йому дорогу. Село Путім, район Пісок. Vyplašil jsem vás, tady. Я вас застав у Путімі. Četníci, ale obecně. Ви не жандарми, а звичайні поліцейські. Замість того, щоб розвивати свою спостережливість на всі 100. Ви поводитесь як свині, не чхати. Ви відповідаєте. Ви вештаєтесь удома і гадаєте, що війна пройде повз вас? Маю доповісти,
Жінко, стривайте. Підійдіть. Це наша служниця. Де закололи свиню? У млені. Вона важить 180 кілограмів. Якщо ви не образитесь, я б вас... Віднесіть. У нас є добрий шурц. Замовкніть. Скільки важить свиня, ви знаєте. А що у лісі повно дезертирів, вас не турбує. Я вам щодня відсилаю робочі плани, накази, інструкції, анкети, секретну інформацію. Де вони? Усе є, пане міністр, все на місці. Вони десь тут, пане міністр. Я ці документи замкнув у шафі. Де ж тільки ключ? Чудово. Ви їх навіть не розпечатали. Розумієте, державні печатки? Вас не цікавить, що відбувається на фронті. Наші війська з перемогою просуваються вперед. Певна річ. Але передислокація наших військ на сході Карчі спричинила перехід Карпат російськими військами. Крім того, росіяни посилають до нас шпигунів через лінію фронту. Серед них багато російських чехів, що являють для нас особливу небезпеку, бо вони гарно знають чеську. Тому ви маєте затримати і допитати кожного, хто викликає підозру. Далі ви маєте щотижня подавати рапорт про настрої місцевих жителів. Маю честь доповісти, що в населення замало розуму, щоб шпигувати. Так і є. Та на війні ми повинні бути особливо обережними та розумними. Ви маєте знайти спосіб, як завоювати довіру людей. Крім того, вам дозволено завербувати серед місцевих оплачуваного інформатора, який буде передавати найважливішу інформацію. Добрий день, солдатику. Куди прямуєш? Іду, бабусю, у полк на війну у Будейовіці. То ти ж неправильно йдеш. Ця дорога приведе тебе у клати. Гадаю, що із клатів можна потрапити в Будейовіці. Там, за колодязем. Зачекай на мене, я принесу тобі картопельки. Вона тебе зігріє. Ви дуже добрі, бабусю. Їж, солдатику, їж. Тобі стане краще, попустить. Дякую, бабусю. У нашому селі краще не світися. І ранець минай, там жандарми, мов ті собаки. Все ловлять дезертирів. Прямуй просто через луг на Гершман. Там дуже добрий жандарм на ім'я Бджезін. Він усіх пропускає. А документи при собі маєш? Ні, бабусю. Тоді й туди не ходи. Біжи прямо через ліс до Протівіна. Там у кінці вулиці знайдеш пана Меліхарка. Це мій брат. Перекажи йому вітання. Він покаже тобі дорогу до Будейовіць. Дякую, бабуню. Треба вже йти. Нехай тобі Господь допоможе. У мене на війні 2 онуків, а у Малахіні купи собі самогону, бо до Протівіна далеко йти. Помагай, Господь. Помагай, Господь. Рампале, Слухаю. відкривай конверти. Швидше. І ви також. Ви можете припинити чхати? Я не можу, я хворію. У мене у носі свербить. Піду краще ляжу. Неодмінно. У лісі повно шпигунів, а йому тільки бледарювати. Сідай.
Ти вже бачив хоч одного шпигуна? Я ні. А ви? Я також. Але я б його відразу впізнав. Це легко казати, завоювати довіру. А як? Я б зміг. Ви? Кажіть. А ви знову скажете, що я тільки базікаю. Та ні. Кажи. Ну тоді. Та ні, це напевно дурниці. Нічого не знає, примушує себе вмовляти. Добре, я скажу. Нічого не бажаю чути. Якщо б Рампал тільки забажав, то на своїй трубі зміг би вивчити пісні і піти до місцевої капели. Годиться. Рампале, все, ідіть і займайтеся музикою. Ви ж мені заборонили вчора. Вчора, не сьогодні. Накази не обговорюються. Беріть трубу, ідіть грайте. Важче знайти інформатора. Я все думаю про це, але скоро моя голова трісне, мов кавун. Нарешті. Хоч раз у житті ти прийшов вчасно. Проходь. Пепко? Рампле, не заважай мені працювати. Ви ж самі наказали грати. Грай поки що в камері, вона порожня. Бачиш цей портрет? Знаєш, хто це? Це сам імператор. Розумієш? Добре. Ось тобі монета. І якщо ти почуєш, що імператор скотина і цю війну ми програємо, прийдеш і скажеш, хто це сказав. Зрозуміло? Добре. І підстрибни. Ось і все. У нас уже є інформатор. Так. Тепер запишемо. Де чорнила? Чорт забирай. Ось. Будь ласка. Будемо писати. Витрати на місцевого оплачуваного інформатора. Так, напишемо 50 крон. 50. У цьому не ходи. Тут повно жандармів, а жебракувати у такій одежині все одно не зможеш. Куди йдеш? У Будойовіці. Друже, тебе ж одразу заарештують. Тобі потрібне цивільне, щоб був обшарпаний. І прикинься кривим калікою. Почекай, не бійся. Я візьму тебе на ніч до старого пастуха. Він підшукає щось старе цивільне. Ходімо. Мій дідусь також був дезертиром. Тільки під час війни з Наполеоном. Його спіймали у Воднянах і так надерли дупу, що живого місця не було. Та йому ще пощастило. От дідусь старого Яриша, зражець, отримав за втечу кулю в лоба. Коли ти втік? Відразу після мобілізації щойно нас відвели до казарми. Переліз через стіну? Інакше не виходило. А як варта? Стріляла в тебе? Стріляла? А як же? І куди тепер прямуєш? Та він божевільний. Уявляєш, збирається у Будейовіці.
Молодий, зелений. Сам собі смерті шукає. Їжте, поки є що. Якщо війна триватиме, знову їстимемо щавель і траву. Вони зовсім розжерлися на баранину, навіть і не дивилися. Їм свинину давай та птицю. Все на маслі їм подавай, на салі. Відчиніть. Це жандарми. Ховайся. Ходімо. Добрий вечір. Господь благослови. Добрий вечір. Чи ти не заблукав, хлопче? Ні, дідо. Шукаємо дезертирів. Що, тут? У лісі. У вас лише зігрітися хочу. Це інша справа. Obyvatelstvo Жителі села Путім цілком лояльні. loajální, Згідно зі шкалою, встановленою імператором, виданою Міністерством внутрішніх справ, настрої населення 1А. dále. Далі. Za За placeného інформатора informátora було встановлено byl získán як, власне, його звати? Того хлопця. já nevím. Не знаю, його називають вискочі підстрибни. Підстрибни, вискочи. Výborně. Чудово. Josef Йозеф відскочив. Пане Вахмістер, ви геній. Proto jsem tady Тому я в taky Путімі velice, і командир, Oni а ви до смерті залишитеся розводящим. Бо у вас замість голови макітра. Зрозуміло? Jo, Добре. který zemí Вище згаданий інформатор, občan pilný, старанний, oddaný tomu, відданий трону і що там далі? a baba tam Смачні dá огірки. tak má. Vezmou se Що там? Відданий трону. Jo, oddaný tomu Відданий трону a vůbec і взагалі fajn. Jdou se podívat ідіть venku, на a tam se вулицю tam і nějakého подивіться, trapu. хто там вештається. Проходьте, проходьте. Добрий день. Pěkně vás Ласкаво vítám. просимо. A posaďte. Сідайте. Bez toho. Ви втомилися. A vypravujte І розповідайте нам, куди йдете. У Будийовіці до свого полку. Тоді ви переплутали дорогу. nám. Podívej. Погляньте сюди. Tady jsme Ми зараз отут. Потім od nás na jih, на південь od protivína na Противін, jih jsou Budějovice. а далі на південь Будойовіці. Бачите, ви йдете не в Будойовіці, а навпаки. Проте я йду у Будийовіці. A odkud А звідки ви йдете у Будойовіці? Із табору. Co pak jste dělali? А що ви там робили? Чекав на поїзд у Будийовіці. A proč pak Так jste чому ж не jel na поїхали? Budějovic? Не було квитка. A proč Чому ж вам не видали безкоштовно, як військовому? Бо в мене не було документів. Багато російських чехів, підготовлених у штабах, являють для нас особливу небезпеку, бо вони гарно говорять чеською. Тому усіх, хто викликає підозру, ви зобов'язані затримати і допитати. Zavočí? Обшукайте його. Я роздягнувся. Řekněte mi, proč Скажіть мені, vůbec nic, ale чому ви opravdu нічого, sebe. зовсім нічого не маєте при собі? Бо мені нічого не потрібно. A co pak А jste що dělal? ви робили на A вокзалі у таборі? Co? Я розмовляв із солдатами. Звідки вони, із якого полку, куди їдуть.
А не запитували часом, якої чисельності полки? Я це давно на пам'ять знаю. Ви знаєте російську? Не знаю. Не знає. Це байдуже. Ми все одно вас затримаємо. Чому б і ні? У вас тут тепло, і піч не димить. Зачини. Іди сюди. Ти чув? Він не знає російської. Як я засипав його запитаннями? Це якийсь старший офіцер. Чого витріщився? Росіяни не пошлють шпигувати дурника. Пане вахмістер, в мене немає слів. Просто Шерлок Холмс. Основа криміналістики – це інтелект і доброзичливість. Дайте йому попоїсти. Пошліть у шинок служницю, а потім нехай зварить чаю з ромом. Стривай. Нікому ані слова. Це військова таємниця. Іди. Оближте цю класику. Вивчайте якусь народну пісню. Командиру жандармерії. Ні. Командиру жандармерії. Список. Смачно. Непогано. Послухайте, як ви можете грати пісню про маленького мисливця, коли на вас жандармська уніформа? Припиніть негайно, а то матимемо через вас клопіт. Відповідно до усіх прикмет, мова йде про російського шпигуна, що відмінно знає чеську і намагався. Жандарме, сюди. Намагався. Не чхати. Він обідав. Так, копчене стегно, кнедлики і капусту. А зараз що робить? П'є чай з ромом і вдає, ніби задоволений життям. Оце так витримка. Однак він має розуміти, що він на волосину від смерті. Треба мати залізні нерви. От якби ви у нас в Австрії так поводилися. Не кивайте. Вам сподобалося? Та нічого. Ще побільше капусти, як цей має бути. Чай з ромом мені також сподобався. У Росії п'ють багато чаю. А чи є там ром? Ром є у всьому світі. А чи є в Росії гарні дівчата? Гарні дівчата є всюди, пане вахмістер. А як вам в Чехії? Мені подобається в Чехії.
На своєму шляху я зустрів багато гарних людей. У нас хороші люди. Я не кажу там про бійки і крадіжки, то все дрібниці. А що ви хотіли робити у Будойовіцях? Знайти свій 91-й полк і воювати з ним. Це найкращий спосіб знову опинитися в Росії. Ви вмієте фотографувати? Так, Тоді чому не носите з собою фотоапарата? бо в мене його немає. А якби був, ви б фотографували? Якби ж то воно так. А це важко сфотографувати вокзал. Немає нічого простішого, бо він не рухається, і не треба казати, щоб він посміхався. Вранці ми відвеземо вас у Пісок. Ви там були? У 1910 році на імператорських маневрах. А ви брали участь у всіх маневрах? Звичайно. Дай на йому ще чаю з ромом. І мені. І побільше рому. Ти, мій золотий слов'янський хлопче, мій маленький шпигунчику. Не бійся. Скоро козаки будуть у Моравії. Хай живе російський цар. Ми його оберемо і чеським королем. Зрозуміло, що Франца Йозефа далі туалету не можна пустити, бо він накладе їм на Шенбрун. Не жартуйте, ми ж жандармерія. Бабо, ану йди сюди. Іди до шинку, хай дадуть мені ще один самогон. Пане вахмістр, дайте мені хоч трохи грошей. Вже 3-й рік минув, як ви мені винні за послуги посильного. Мовчи, інакше я накажу тебе заарештувати. Нам давно відомо, що твій син браконьєр. Іди. Куди ви лізете? Мені треба вийти. Скажи. Ну, скажи. В Росії найкраща горілка. Зізнайся, як чоловік. Найкраща. Ти мене порадував, що признався. Саме так і має бути на допиті. Іди сюди, хлопче. Дай я тебе поцілую. Ви знову відзначилися. Вчора кричали «Хай живе Росія» разом із нашою бабою. Ви також не святий, пане вахмістр. Учора ви казали, що скоро наш імператор копита відкине, а його величність Вільям – скотина. Це я казав? Ви, пане вахмістр. І ще ви кричали Замовкни. «Я не брешу». Як ви можете щось пам'ятати? Ви ж вчора були п'яні, мов та свиня. Іначе скотина покотилися на піч. Я завжди вам казав, що алкоголь шкідливий. Не вмієте, а п'єте. Приходьте до тями, бо ви маєте супроводжувати шпигуна до пана міністра. Він буде радий за нас. Ідіть. Уже йду. Солдат Рампел, покличте сюди нашу бабу. Доброго ранку. Доброго ранку. Як виспалися? Нічого, дякую. А ви? Я всюди пристосовуюсь.
Тільки подушку вам доведеться змінити. Вона, певно, із лебединого пуху. А зараз розводящий відвезе вас на допит у жандармерію. У жандармерію. Так. І з радістю. А то я вже боявся, що ви мене залишите тут до кінця війни. Згідно з наказом, вам потрібні наручники, але ви порядна людина, тому я не стану одягати їх на вас. Відведіть його. Щасливої дороги. Всього найкращого. Дякую, пане вахмістер. Дякую за все, що ви для мене зробили. Як тільки з'явиться можливість, я вам напишу. Якщо буду поблизу, то зайду. Господи, що там знову панові вахмістру від мене потрібно? Цього я не знаю, але він страшенно лютий. Певно, ви там щось вночі накоїли. Боже мій. Проходьте. Іди сюди, тварюко. Послухай, вчора ти стала свідком великої події. Можливо, твій дурний мозок цього не розуміє, та вчорашній солдат виявився шпигуном. Боже мій. Це ще не все. Щоб нам про щось у нього дізнатися, треба було говорити казна що. Ти ж сама чула. Так, чула. Так от пам'ятай, ти знаєш професійну таємницю. І не смієш про це нікому натякнути, навіть коли будеш помирати. Інакше тебе не дозволять ховати на кладовищі. Господи, Пресвята Діво Марія, що ж я таке зробила? Що скоїла? За що це мені? Не реви. Прикладися до Христа. Підніми 2 пальці правої руки та повторюй за мною. Клянуся всесильними Клянуся. і вам, пане вахмістер, І вам, пане вахмістр, що під страхом смерті нічого не скажу. що під страхом смерті нічого не скажу. Поцілуй Христа. Ось тут. Пане вахмістер, Благослови вас, Господь, на віки вічні. залиште нас наодинці з паном вахмістром, добра жінко. Слухаю вас. Пане вахмістер, я тільки но зустрів вашого пастуха, і він мені розповів. Нічого поганого. Я краще ще раз повторю. Так, він мені сказав, що ви казали, нібито наш імператор скотина, і що війну ми не виграємо. Але як ви могли розмовляти з ним про такі речі? Адже вам відомо, що він бовдур. Що? Якщо бажаєте повеселитися, Я вас не чую. якщо хочете повеселитися, щоб вас ніхто не зрозумів, завжди вмикайте якусь музику. Добре. Бачите, з якою цікавістю він на нас дивиться. Він не може впізнати, хто ви. Пане Шинкар, інакше виникла паніка, а це неприпустимо під час війни. Добре, я тут не буду причиною паніки. Залиште тут усе. Брат каже, що за годину ми будемо у писку. Ви брати? А у вашого брата відпустка? Сьогодні закінчується. Добре, ми його надурили. Певно, треба вже йти? Звичайно, підемо. Певна річ. Зараз тільки полудень. Все одно ротмістер Кенніх обідає. Якщо до писку прийдемо о 4, часу буде ще повно. Скажи, хіба від нас той писок утече? Не втече. А я під задоволенням опинився зараз у свого оберлейтенанта. Пий, він від тебе також не втече.
Пане шинкарю, несіть карти. Будемо грати. Не втрачайте розум. Хочу, щоб ви у мене виграли всі гроші. Прошу вас, умовте його. Він напився з радості, що я живий. Брате, Ви не чули вночі канонади? Іди до біса. пане розводящий, треба йти, щоб не блукати в темряві. Без паніки. Сидіти. Щодо цього існує інструкція. Знаєте, що це таке? Інструкція – це список найважливіших наказів. Ходімо на двір, там вам полегшає. Ми повинні радіти, що в теплі. В окопах їм гірше, ніж нам на печі. Спокійно, без паніки. Будь-яка паніка заборонена. Опануйте себе, не втрачайте розум. Брате, Ось тобі ще й капелюшок. Я відіб'ю у вас бажання шпигувати. Певна річ, тільки виходьте, виходьте. куди йдеш? Куди очі бачать? Куди очі бачать? До писку. Я не можу далі йти. Хтось мене тут тримає. Слухай, ти мені набрид. Де в тебе наручники? Ти любиш народні пісні? Дядьку, стривайте. Počkejte! Стій. Обережно переходь. І назад. Зараз я тобі дам пару ляпасів. Ходімо. Коли я нарешті... Та не ганьби себе. З якого полку ви втекли? Ні з якого. Я йду до поручика Лукаша в Будийовіці. Тоді чому панові вахмістру в Путімі нічого не сказали? Бо я бачив, що це марно. Про це вже казав колись шинкар Чуба. Коли хтось не бажає заплатити, на людину щось таке находить, що вона глуха, мов тетеря. Jako pařez. Встаньте, Встаньте, дихняте на дихніть на мене. Ром, самогон, горілка. Горобинна, горіхова, вишнева і ванільна. А ванілкова. Прийти п'яним, як свиня. Дозволити привести себе у возику, мов скотину. Пан ротмістер Кеніг буде вами дуже задоволений.
Zavřete ho! Посадіть його. Až Назавжди. Ходімо, пане гетьман. Я б залюбки у вас дещо спитав. prosím, velice rád. Будь ласка. Грайте. Продовжуйте, панове, продовжуйте. Прошу, пане поручик. Řekněte mi, Скажіть, proč jste nadporučík. чому в нашій компанії немає поручика Лукаша? Ніби він нас уникає. Він чудовий компаньйон у шляхетній компанії. Ach ano, kde Але завжди віддавав перевагу жінкам. Dívejme se každý. Так, де ті лицарські часи, коли кожен бажав приєднатися і брати участь у розвагах. Ten se s От поручик Тангел повністю роздягався і показував нам морські хвилі. Ale ten Lukáš А цей Лукаш, здається, якийсь меланхолік. Він у розпачі. Давно очікував на підвищення, незважаючи на те, що його здібності декорування кепські. Звідки знаєте? А хоч би з того, що він і гадки не має, куди зник його підлеглий. Америка не може воювати, бо вона повністю ізольована океаном. Не кажіть, не кажіть. Історія морських битв дечого вчить. От візьмемо Трафальгар. Кадете Бітлер. Німецькі підводні човни плавають по всіх морях. Již před válkou Коли перед війною ми розмовляли про це з нашим гетьманом, поручик, Чуєте, про що базікає лейтенант Шваш? Знову за своє. Учора ще був дурним професором чеської мови, а сьогодні хоче бути бойовим офіцером. вибачте, пане Оберс, využívám příležitosti. користуючись нагодою, я хотів би попросити нового підлеглого. Слухайте, пане поручик, втеча підлеглого – це безглуздя, яке могло трапитися тільки з вами. До речі, кажуть, ви співаєте? To nestojí Про za це не варто говорити. Хто вам сказав? Тільки не соромтеся. А щодо підлеглого, скажіть Ваніку, щоб вам когось підшукав. Ви вже вибрали когось, пане обер-лейтенант? Spolehám Я розраховую на вас, бо мені не щастить. Я про випадок із Швейком. Утік. Co vás napadá? Як вам це спало на думку? Strašný žvaně. Він старанний, але весь час базікав. Zaplať Bůh. Дякувати Богові, що він зник, бо я б з ним збожеволів. Прошу вас, не затримуйтеся. Ходімо. Mám tady nějaký В мене є один балоун. Йому страшенно не щастить. Дай йому зброю, так він усім нашкодить. Але в іншому досить непоганий. Не стукати. Написано ж не стукати. Бовдури. Чорт забирай. Маю честь доповісти, я знову тут. Pane Oberlaj, Пане обер-лейтенант, прийдіть до тями. poslušně hlas. Маю честь доповісти, обер-лейтенанте, вам лист. Doproveďte pana závodčíka. Проведіть пана розводящого до воріт. Tak vás pěkně vítám. Вітаю вас, Швейку, в чеських Будейовицях. Kdo má být Кого мають potěšen, повісити, той не потоне. ten se neutopí. Už na vás На byl ваше vydán ім'я вже видано ордер на Já se s арешт. vámi už mluvit Я з вами більше не мучитимусь. Мій терпець урвався. Když si pomyslím, Як тільки я уявляю, скільки часу змарнував із таким ідіотом, sám se я divím, сам собі дивуюся, чому й досі вас не застрелив. Але щоб мені за це було, мене б виправдали. Зрозуміло? Маю честь доповісти, зрозуміло. Nezačínejte. Досить ваших дурних витівок, а то дійсно що-небудь трапиться. Už je З вами. Amen. Амінь. Pane Пане Вахмістер, odveďte ho. відведіть його до тюрми. Пане обер-лейтенант, якщо ви раптом шукали ту суміш, якою ви зафарбовуєте себе волосся, Зникни, тварюко. маю честь доповісти, зникаю. Ви знайшли мені чудового підлеглого. Він мене вже місяць дратує, а сьогодні я послав його за обідом, а він половину зжер. Я розлив, вибачте.
Розлити можна суп, а не пюре з м'ясом. А куди ти подів пиріг? Я не знаю. Кажи, брехун. Коли я йшов вулицею, він упав у багнюку. Упав. Ходімо, покажи, де він лежить. Його там уже нема. Прибіг великий собака. Не бреши. Я бачив, як ти жер його на дворі. Пане обер-лейтенант, ти що, не можеш стримуватися? Тобі обов'язково треба їсти обід свого командира. Маю честь доповісти, я постійно хочу їсти. Я такий від природи, таким народився. Тільки но побачу їжу, почую запах, відразу погано. Нехай його прив'яжуть на дворі біля кухні, а його порції нехай кухар віддає. Ходімо, баловне. Halo? Алло? Nadporučík Lukáš? Підпоручик Лукаш. Ano. Так, Ano, beru na vědomí. матиму на увазі. Стривайте, пане обер-лейтенант. Я пошлю за обідом для вас. Дякую, та мене запросив пан Оберс на розмову. Невже це через передислокацію? Та це ще не найстрашніше. Я був на 3 маршах, а на останньому, 9-му, узяли у полон усі воєнні чини, усіх рангів, навіть комендантів. Мене врятувало те, що я поїхав за Ромом у тил. Вони здалися без мене. Не сподівайтеся, що і іншим разом ви будете в тилу. Ні, що ви? Хочу звернути вашу увагу на те, що ви забагато п'єте. І ваш червоний ніс. Я відморозив його в Карпатах. Дивись, яка кісточка. Якби ти належав їм, вони також би весь день дивилися на свій пуп. Аж поки не здалося, що навкруги нього загорівся святий Нім. Щоб ти не нарікав на мене, навкуси. Кусай. Я не люблю робити подібні речі, та нічого не вдієш. Війна є війна. Маю честь доповісти, що мене тільки що відпустили з-під варти. Швейко. Ці папери я маю віддати особисто вам. Тепер ви за них відповідаєте. Дозвольте доповісти. Швейко, замовкніть. Залиште нас наодинці. Ви, тварюко, невже я вас ніколи не позбудуся? Який покидьок вас знову сюди прислав? Маю честь доповісти, це пан Оберс. Спочатку він мене, звісно, вичитав, але потім наказав іти до вас зброєносцем. Зброєносцем? Пан Оберс, мабуть, збожеволів. Цього сказати не можу. Я не знаю. Та він мене дуже прохав, щоб я вас знову не осоромив. Ніби я вас хоч раз осоромив. Та це вже. Якщо й було щось, то випадково. Я ніколи нічого не робив навмисне. Я ж завжди волів як краще. Що ж я вдію? Я ж не винний, що ми від цього завжди тільки страждали. Тільки не плачте тут. Маю честь доповісти, не плачу. Просто мені прикро, що ми з вами найнещасніші люди на цій війні. І взагалі на цьому світі. Головне, ми нічого не можемо змінити. Швейку, заспокойтеся. Маю честь доповісти, що якби це дозволяла субординація, я мав би зізнатися, що зовсім не можу заспокоїтися. А так маю сказати, що згідно з вашим наказом, я цілком спокійний. Так, це я. Уже йду. Чекайте поки що тут. Слухай, не вештайся тут. Я не можу виконати ваше бажання. Vašemu přání nemohu vyhovět.
бо виконую наказ свого командира, бо я тут зброєносець. А ким ви були до війни? Я працював продавцем. Продавцем. Це добре. А я вчився на матеріаліста. У пана Кокошки на Пермштейні у Празі. У Кокошки. Це був такий дивак. Коли я випадково підпалив у нього каністри з бензином, він мене вигнав. Ванік? Так, біжу. Треба йти. Не подобається мені це. Так раптово це може бути тільки марш. Та йди до біса. Пане гетьман Талер, ви призначені командуючим нашої кампанії. Приготуйте все необхідне. Ви поїдете на позиції протягом 14 днів. Алло, чого вам треба? Чи є поблизу Ванік? Я прийду і все вирішу. Якщо нема Ваніка, то слухайте мене уважно. Негайно. Тільки но покладете слухавку. Алло, ви ж сказали, щоб я поклав слухавку. Негіднику. Я за годину повернуся. Дістанеться вам тоді. Негайно зберіться і покличте когось, нехай знайде 10 чоловіків, щоб закупили консерви. Зрозуміло? Пане обер-лейтенант, ви поганої думки про мене. Так, так, усе зроблю. Так. Я ж не дурень. Панове, на останній станції мені передали 2 телеграми. Обидві підписані командуючим бригади Рідером фон Гардером. Швидко в похід. На Соколов. Зарахувати східну групу. Розвідка ліквідується. Навести міст через річку Бук. Стривайте. Детальна інструкція в газетах. Рідер фон Гердер, командуючий бригадою. Дозвольте, пане гетьман. В мене тут випадково опинилася мапа, така сама, як і у вас. І мені тут здається, що деякі накази пана генерала... Слухайте, ви сперечаєтеся з наказами пана генерала. Ви ж офіцерський ембріон. Точно. Я готовий відзначитися на полі честі і слави, бо кожен пішак у плащ-палаці бажає стати маршалом при погонах. Ви матимете цю нагоду Дякую. під час першого нічного наступу. Друга телеграма. Відразу організувати переправу згідно з інформацією з New Fry Frap. За штурм фортеці Пшемисл заплатити кожному по 6 крон. Солдати взагалі не повинні отримувати грошей. Патріотизм, вірність присязі зобов'язують до самопожертви. Ось наша зброя. Про це ми ще до війни говорили з нашим окружним гетьманом. Дивись. Та Вайнерова, що ми бачили на гастролях у Бодайовіцах, тепер на сцені малого театру в Будапешті. Я гадав, Конере, що цей твій лейтенант хороша людина.
і ставиться до солдатів як батько. Ти гадаєш? Та він просто свиня. Як грубо ти називаєш свого лейтенанта? Він у запасі? Так, А хто він поза війною? професор чеської мови. Я тобі заздрю, хлопче. Ти ж на війні вивчиш літературну мову. Будеш сам як професор. Швейку, що ви тут робите? Маю честь доповісти, що ми тут саме говорили про пана лейтенанта. Який це рідкісний тип характеру. Добре, Швейку. Тепер ідіть до Балоуна. Хай принесе мені хліба з печінкою тріски. Вона в моїй валізі у фользі. Слухаюсь. Конере, я ж тобі заборонив розмовляти з цим дурним Швейком. Це дурний світ і гультяй. Про що ти з ним розмовляв? Відповідай. Чого мовчиш? Я з ним не розмовляв. Вибачте, це він до мене говорив. Обманщику, ти мене не знаєш. Начувайся. Балоуне, ти повинен принести панові оберлейтенанту булочку з паштетом і печінкою. В мене немає. Немає. Я думав. Я відкрив. Понюхав, чи не зіпсувалась. Я спробував. І зжер її разом із фольгою. Вам, Балоуне, треба працювати над собою. Якщо перед вами знов буде проблема, що ви щось жерли, по-перше, запитайте себе, яке відношення до вас має печінковий паштет. Тільки завдяки мені ви тут. Вас мали б відправити на фронт. Забирати поранених з поля. Тобі не соромно? Ти ж солдат. Я не створений для війни. Я увесь час хочу їсти, бо мене відірвали від нормального життя. Зверніться до командування дивізії. Це приблизно 500 кроків від вокзалу. Гетьман Баїля. Цю телеграму ви можете спокійно викинути. Тільки між нами командир бригади збожеволів. Він всюди розсилає ці дурниці. Чому ви тоді? Розумієте, поки там в міністерстві до них дійде, Але за таких умов буде казна що? війна завжди хаос. Та ви не хвилюйтеся. Навіть такі накази приведуть вас на фронт. Ваш поїзд далі не йде. Звідси підете на позиції пішки. Забудемо про завтра. А сьогодні танцюймо. Тут симпатичні дівчата. Є і донька мого генерала. Раніше вона віддавала перевагу лесбіянкам. А ще є один поручик, що завжди перевдягається у жіночі сукні. Ось самі побачите. Прошу, прошу. Після вас. Встати. Не думайте, що я вас тут тільки годую, свині. Менше жерти, більше бігати. Коли ви вже луснете, поросята. За вашим наказом, пане гетьман. Оце і є дисципліна. Пам'ятайте, що ворог використовує непередбачувану зброю. В залишених містах будують борделі, персонал яких має венеричні хвороби, щоб наша армія зазнала втрат. Тому попереджаю вас. Горе тому, кого я там спіймаю. Маю честь доповісти, що вам необхідно нам сказати, де такий бордель знаходиться.
бо може статися. Ви мене знаєте? Знаю. Можливо, ви мене знаєте з позитивного боку. Та коли пізнаєте з негативного, я вас усіх змушу заплакати. Так ви мене знаєте? Знаю, пане обер-лейтенант. Востаннє кажу, що ви мене ще не знаєте. У вас є брати? Маю честь доповісти, є один. Ваш брат таке ж лайно, як і ви. Хто він? Професор, маю честь доповісти. Він також був на війні і витримав офіцерський іспит. Ідіть. Панове, я тільки но повернувся зі штабу бригади. Наш поїзд далі не піде. Завтра виступаємо на позиції. Необхідно, щоб усі офіцери... Де лейтенант Зуб? Генріху, направ, будь ласка, за ним зброєносця. Пане гетьман, дозвольте зробити невеличкий відступ. Кадете Гіплер. Швейку? Так. Не знаєте, де лейтенант Зуб? В кафе навпроти вокзалу. Він оголосив, що особисто обійде всі борделі, і біда тому, кого він там знайде. Візьміть Кундерса та йдіть за ним. Там дуже добре, але його там немає. Треба йти нагору. Ходімо. Мій господарю. Що? 3 Kronen für einen Mann. Harom Corona. Harom. Чудово, що ви нас вітаєте як переможців, та в нас немає грошей. Also, ja, Або ви йдете з ними, або геть. Тут дівчата не для базікання, а для роботи. Не дуже на нас кричіть, а то отримаєте по пиці. Стійте! Залишайтеся тут. Забери руку, дурню. Ми тут в інтересах армії. Чекай. Чого тобі? Мені страшно. Поводься з гідністю. Один, два. Струнко. Не зважай, ходімо. Умберте. Іди сюди. Налийте ще одну. Пий, пий. besetzt. Зайнято тут, зайнято. Ідіть. Ідіть далі. Якщо ви шукаєте ключа від кабінету біології, то він у сторожа на першому поверсі. Маю честь доповісти, що на вас чекає розмова. Ви той бешкетник, що пошкодив глобус, чи не так? Пам'ятайте, що під час війни ніякі виправдовування не приймаються. Пане лейтенант, Це ти, Швейку. Нарешті я тебе застав на місці злочину. Ти заслуговуєш на ляпас. пане лейтенант, ходи сюди, допоможи мені. Де я? У борделі. Де? Ніколи не знаєш, де опинишся. Це цікаво. Я навіть взимку так не пітнів. Ви зі мною згодні?
Ви мене не знаєте, а коли пізнаєте, так поплачете. Швейку, що ви робите? Маю честь доповісти, граємо на пару в мар'яж. Це така невинна гра, у яку грають на Різдво, коли у світі панують добро і мир. Не бешкетуйте. Самбор 30 кілометрів. Самбор 10 кілометрів. Ходи сюди. Ось тобі мило. Не забудь повернути. Дивись, він мені позичив мило. Розумієш, ми на фронті, офіцери стали добрішими. Почекай, поки звариться, не нажеро. Це не життя. Коли я був вдома, завжди сам робив ковбасу. Я так наїдався фаршу, що мало не лопав. А потім рікою лється пиво. І ти такий задоволений. Усе це у нас відібрала війна. Ви дивляєтеся ворога, Швейку? Та ні, дивлюся, чи гасить там хтось. Коли на кампах горіли водяні млини, приїжджали пожежники аж із Височан. Знову за своє. Скажіть мені, чи ви дійсно такий дурень? Усі не можуть бути розумними. Дурні мають бути винятком, бо якби були лише розумні, у світі було б стільки розуму, що кожен другий збожеволів би. І досі дивуюся сам собі. Чому я з вами розмовляю? Це тому, що ми давно знайомі і стільки разом пережили, і натерпілися. Ми ж не винні, що з нами таке трапилось. Це ж доля. Що імператор накаже, те й є вірним. Одного разу він звів нас разом. Цікаво, що ви без поваги ставитесь до офіцерів.
Крім того, навіть до поважних осіб. Мені це ніколи не спадало на думку. Певно, тому що життя настільки складне, а життя однієї окремої людини просто ніщо. Пане поручик, маю честь доповісти. Наказ із бригади. Знову зміни. Замість табора нам треба йти у Фелштель. У цій бригаді просто божевільні. Швейку, візьміть Ваніка і йдіть у розвідку. І візьміть із собою балоуна, щоб я не мав клопоту з ним. За картою тут має бути хрест. Ось там. Там. Та його немає ані там, ані тут. А тут є. Це ж план Генерального штабу. Гадаю, треба в когось спитати. В кого? У тому вся й проблема. Я зараз божеволюю. Тут такі дивні назви. Друзі, вони нас принесли в жертву. Ми розвідка боєм. По нас стрілятимуть. Значить, ми загинемо за імператора. А в мене вдома господарство. Стривайте. Треба порадитись, куди йти. Я б пішов за оцим струмком. Ми заблукаємо. Його ж нема на карті. Хлопці, давайте повернемося і скажемо, що там щось наплутали. Вас не питають. У вас є компас? Без компаса не розібратися. Карта може бути неправильна. Обер-лейтенант сказав, що ми не можемо заблукати. То нащо лізти нагору? Швейку, не втрачайте розум. Якщо ви думаєте інакше, нам треба розійтися. Друже, чекай. Умієш будувати залізницю? Татарин? Не татарин. Черкес. Маю честь доповісти, пане майор, що я не інженер, а зброєносець з 11-ї маршкомпанії.
Я випадково потрапив до вас у полон. Вірніше до нас. А трапилось це Ви чех? із Праги. У тюрму? Ізолювати? Я ж не договорив. Віддати під трибунал. Зі мною нещодавно стався кумедний випадок. Я виніс смертний вирок одному вчителю і наказав його повісити на дереві, зовсім забувши, що ми перебуваємо посеред степу, і навколо, крім трави, нічого немає. Але наказ є наказ. Тому забрали вчителя і поїхали шукати дерево. А ввечері знову повернулися з учителем. На щастя, тут з нами такого не трапиться. Дерев повно. Ну що, пане майор-аудитор, розпочнемо засідання. Ми підсадили до ув'язненого Швейка нашу людину. І той дізнався, що він був у Києві. Тому в нас абсолютно надійна інформація. Типовий випадок. Знову страта. Усе зрозуміло. Вітаю. Приведіть засудженого. Вірніше, обвинуваченого. Швидше. Кухар мені сказав, що опівдні будуть смажені пончики. Ви зрадили імператора. О, Господи, коли? Я і зрадив нашого найкращого повелителя, заради якого я стільки натерпівся? Не може бути. Оближте ваші дурниці. Тут є докази вашої вини. Я востаннє вас запитую. Ви змінили чеську форму на російську добровільно? Чи вас змусили? Добровільно. Без примусу. Без. Ви розумієте, що ви пропали? Розумію. У 91-му полку мене вже певно шукають. І дозвольте пояснити, як люди перевдягаються у чужу форму. Божетев, палітурник у Празі. Як його звати? Божетев. Božetěch Josef, Йозеф Божетев. Praha, Příčná. Палітурник, Прага 1, Чтична вулиця, 16. Не знаю, чи живе він там досі, бо те, про що я хочу розповісти, трапилось приблизно у 1908 році. 1908. Ona už Празька поліція його сама знайде. To stačí. Досить. Podejte ho na chod. Виведіть його в коридор. Soudce Судді порадяться. Pánové, Панове, пропоную зачекати, поки не прийде відповідь з 11-ї маршкомпанії 91-го полку, до якого він нібито належить. Навіщо? Тут усе ясно. Стратьте його під мою відповідальність. Смажені пончики – це головне. Пане генерал, вирок – це результат розслідування, що включає багато речей, які у свою чергу включають інші, пов'язані з ними, і можуть нас привести до певних зв'язків, наприклад, заколоту. nitky opět Яка різниця? Очікуючи на відповідь із бригади, ми можемо запропонувати йому відпущення гріхів перед стратою. Та результат буде той самий. Панове, покваптеся, пончики треба їсти свіжими. Маю честь доповісти, пане майор, телеграма із бригади. Йозеф Швейк, зброєносець 11-ї маршбригади, зник 11 числа цього місяця на переході в Кілфелштейн. Хіба ж я наказав, що він хуліган? Негайно доправити піхотинця Швейка у місце дислокації його полку. От бачите, я саме це і передбачав. Через такі роги сталося багато неприємностей. Одного разу Фердинанд, якого застрелили в Сараєво, Зайдіть. Хлопче, як вам спало на думку десь на ставку вдягнути російську уніформу? До того ж потрапити до полонених. Це міг зробити тільки дурень. Poslušně hlásím, že маю честь доповісти, я помічаю, що дійсно божевільний, slabomyslnej. особливо ввечері. Замовкни, негіднику. Іди. Нехай його стратять у його бригаді.
То що, ви його вже забили? Вже висить. Budou také Буде jaterníčky? справжня ковбаса, пане гетьман. Усе за правилами. Він уже закінчує начинку. Ковбаса буде на славу. Ось і кишки. Вони красиві. Ви їх гарно помили? Так. Баловне! Тварюко, я ж тобі казав не чіпати. Хоч трішечки. Змилуйтеся. Дайте хоч спробувати. Виведіть його, а то він з'їсть свинину для офіцерів. Я не винний, що хочу їсти. Коли ти вже наїсися. Вибачте, мабуть, ніколи. Řeknu ti, Heinrich, máš ty... Генріху, тобі не щастить із підлеглими. Надійшов наказ про арешт Швейка. No to se mi znamení toho... Цього мені й треба. Нарешті я від нього здихався. Pánové, Панове, Маю честь доповісти, що я знову тут. Господи, він знову тут. kde jsi se plál... Де ти був, сволото? Víte, Švejku, Знаєте, Швейку, що батальйон видав ордер на ваш арешт? Вони зробили правильно. to byla Це їхній обов'язок. Це не дрібниці, коли імператор втрачає такого солдата. Я тебе зараз поб'ю, скотеняко. Кажи коротко й чітко. Що ти знов накоїв? Маю честь доповісти, вони хотіли мене розстріляти, бо я зрадив імператора. Dvoje... Заради Бога, що ти верзеш? Mluvíte? Насмілюсь доповісти, що це було не найгірше. Я також не отримав платні за весь цей час. Щоб ти сказився. Тобі пощастило, що я не хочу псувати свій настрій через свинячий бенкет. Ходімо, панове. Швейку, якщо з вами щось іще трапиться, це буде вашим кінцем. Маю честь доповісти, що коли людина перебуває на фронті, то повинна бути готова до всього. І ніщо не повинно її дивувати. Вчора генерал хотів, щоб мене стратили. Чому він цього не зробив? Така доля, пане лейтенант. Що б ви робили без мене? А я без вас. Зникни, щоб я тебе не бачив. Привіт, народ! Ласкаво просимо. Гей, де ти блукав, Швейку? Привіт, приблудо. Хлопче, я скучив за тобою. Кава з ромом піде тобі на користь. Буде ковбаса, холодець. Ти вчасно прийшов. Я дуже радий, що повернувся до своїх. Ну, я не знаю, що б ви робили тут, якби мене не було. І війна тривала ще кілька років. Слухай, Швейку, як довго, на твою думку, війна триватиме? 15 років. Як ти знаєш? Це само собою зрозуміло. Бо колись була 30-літня війна. Зараз люди наполовину розумніші, тому у нас є 30 поділити на 2 – це 15. Стоп! Назад! Ви що там, збожеволіли? Тут же люди! За мною, панове! Мамо, рятуйте!